Вафельниця поворотна Good Food WB1RA використовується для випікання вафель з м'якого тісна, так звані бельгійські вафлі. Корпус виготовлений із нержавіючої сталі. Робоча поверхня з якісним антипригарним покриттям. Однопостова. Об'ємні круглі вафлі діаметром 175 мм, завтовшки 35 мм. Поворот поверхень на 180 градусів гарантує рівномірний розподіл тіста. Нагрів здійснюється одночасно згори та знизу. Вафельниця оснащена терморегулятором від 0 до 250 градусів. Це дозволяє підтримувати необхідну температуру, тому нагрів періодично вмикається та вимикається. Вафельниця оснащена таймером від 0 до 5 хвилин. Потужність стену складає 1100 Вт. Живиться від електромережі на 220 Вольт. Існують різновиди бельгійських вафель – брюссельські, їх американський різновид та л'єзькі вафлі. Брюссельські – це м'які, солодкі вафлі прямокутної форми. До столу їх прийнято подавати у гарячому вигляді з ягодами, шоколадним сиропом чи кулькою морозива. Л'єзькі – більш тверді та щільні. Відмінною рисою є овальна форма та великий вміст цукру. Американський різновид – це ті самі брюссельські вафлі, але круглої форми і розділені на сегменти, наче розрізаний пиріг. Саме такої форми вафлі випікає наша модель. Вафлі можна подавати з різноманітними начинками – з сиропом, цукровою пудрою, свіжими ягодами, шоколадним або карамельним соусом, кулькою морозива. Отже, вафельниця поворотна Good Food WB1RA – це зручний та економний пристрій для створення смачних та неповторних десертів, які прикрасять будь-який стіл та будуть радувати кожного дня.